Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні про сонячну енергетику, як працюють сонячні панелі, сонячний колектор, ще подивимось, для нових глядачів покажу, яке в нас 9 березня. 9 березня, і ще я хотів повідомити вже вам радісну новину, що вже більшу частину енергії виробляє в мене сонце для опалення, гарячого приготування їжі, вже більше енергії дає більшу кількість енергії. Це десь відбувається в мене завжди так от кінець лютого, початок березня, і так само і цей рік відбулося. Навіть лютий був досить сонячний, я вам скажу, такий, ну, приємно сонячний, несподівано для мене сонячний, дуже мене порадував сонцем. А от уже з початку березня вже я тепловий насос вмикаю майже тільки вночі. Майже, бо бувають такі несонячні дні, зовсім не сонячні. Коли нема сонця, тоді я один раз його можу вмикнути. Але от від початку березня майже кожен день сонячний. І я, по-моєму, його тільки один раз тільки в день включав тепловий насос в березні місяці, а це за 9 днів. Так що сонце зараз вже рулить. Я вам обіцяв це сказати, коли цей настане переломний момент, коли перейме естафету, так би мовити, сонячна енергія. І от я вам це відео роблю, щоб ви знали, що при достатній кількості оцих всіх перетворювачів сонячної енергії, сонячних панелів, колекторів якихось там, ще щось, я не знаю що, то вже з початку березня можна звести до мінімуму споживання дров, газу чи якихось електроенергії, чи ще до мінімуму. Сонця вистачає. Я вважаю, що просто гріх не використовувати оцю безкоштовну енергію. Безкоштовну, да. Я наполягаю на цьому, безкоштовну. Ну, навіщо палити? Ось цього, зараз сусіди мої топлять газом, палять дрова і палять їх не менше, як взимку, ну може трошки менше. Навіщо? Якщо стільки сонячної енергії, я це не розумію, не розумію. Чому безкоштовно? Там мені писали, що багато там, що яка вона там безкоштовна, скільки ти грошей сюди вклав, ці панелі, там колектор, все таке. Але давайте подумаємо, скільки я вклав. Якщо порівняти навіть з генератором. Ви купуєте, да, бензиновий генератор чи дизельний генератор. Ви купили генератор, і вам потім все життя ще прийдеться купувати паливо до нього. Якщо ви його використовуєте часто і регулярно, той генератор, то паливо, мабуть, буде більше навіть коштувати, чим сам генератор у вас здесь. А тут генератор, це панелі. Панелі або колектор. Ну, я б не сказав, що це генератор, це скоріше перетворювач, ну, тим не менше. Один раз купив, поставив, і воно працює. І по надійності панелі, ну, навіть не зрівняються з генератором, бо тут немає ніяких, як ви бачите, трущихся там тертя якогось, механіки, нічого тут немає. Воно просто собі стекло, це скло, елементи, алюмінієва рамка і два провода з нього торчить. Все, більше в цій панелі не що там може поламатися. Так само і в колекторі. Ну, може, хіба що вентилятор поламається. Ну, то замінити вентилятор там, це я вважаю, не проблема. Я вважаю, що... Тому я наполягаю, що сонячна енергія – це безкоштовна енергія, і ми вкладаємося тільки один раз в житті в неї. Один раз. Казали там теж про старіння панелів, що вони там через 5 год ти їх викинеш. Я за все своє життя, оскільки, ну не за все життя, оскільки користуюсь от панелями і цікавлюся взагалі цією темою, я ні разу не бачив сонячні панелі, які там померли, нічого не видавали від старості. От якщо ви бачили такі панелі, що вони від старості здохли, от нема, вони вже нічого не видають, бо вони дуже старі. От напишіть мені, буде дуже цікаво і мені, і моїм глядачам. Ну, мені здається, такого не буває. Її треба або пошкодити, або розбити. І навіть там я ще дивився, і випадки такі, що й розбиті панелі досить непогано працюють. Повністю скло потріскане, а вона працює. Так що це досить надійна і довговічна річ. Боятися там, що це на 3-4 года, не варто, не варто. Буде вона у вас працювати, вам на життя хватить, я вам гарантую. От таке у мене сонячне поле, це на 4 кВт, така погодка зараз, бачите.
сонечко світить, вітерець трохи є, охолоджує це все, це хорошо, коли трохи вітерець є, він охолоджує панелі, тоді в них більша ефективність при охолодженні, бо вже все ж таки весна, і вони так непогано, я вам скажу, гріються. Все, я зараз руку кладу, рамка, до речі, набагато холодніша за саму цю поверхню, то вже руки можна гріти, вже так гарно теплі вони, незважаючи навіть, що зараз вітер такий не слабенький, але вже на дворі більш-менш тепло, і вони так вже починають грітися. Так, ну підемо ще подивимося колектор, що він там робить, а потім ще й подивимося, що це все видає на лічильниках. Ось сонячний колектор працює, не знаю, чуть вентилятора чи ні. Мабуть, вітер зараз, його не дуже чуть, але зараз ми підемо подивимося, з яку він температуру в хату видає. 6 квадратних метрів колектор, 6 квадратних метрів. Ось, а ось у мене поле, те, що на даху. Це ті самі панелі, такої самої потужності, ну, DNA Solar по 290 Вт. Метр на метр 60, тут їх теж 14 штук, теж 4 кВт, і та сама напруга, та сама все, та сама, тому тільки вони дивляться в різні сторони, бо мені так зручно їх використовувати. У мене оце поле на даху на південний схід, а те поле на південний захід. У мене завжди є гарна потужність і вранці, і ввечері, наприклад, для приготування їжі там, чи нагріву води, чи ще для чогось. О, мені так зручніше використовувати, тому для собственного використання власного раджу отак от розбити поле на дві частини і направити його в різні сторони. Так, ідемо дивитися, що це все видає. Так, а ось ми вже біля терморегулятора сонячного колектора, і зараз він показує 43,4 градуса. Це в колекторі, ну і видувається приблизно така температура з нього. Вентилятор там у мене досить потужний, але я думаю, ще сьогодні воно може і до 50 дорости, бо ще тільки 12 годин, а максимум у мене десь температурний максимум десь близько 2 години, бо він направлений трохи на південний захід, у мене фронтон дивиться будинку. Так, тепер йдемо панельки дивитися, що дають. Так, а ось ми біля щитової моєї сонячної електростанції, і оці 2 ватметри відповідають на оце поле, те, що на даху, а це поле, те, що ми були біля нього стояли. Так, дивимось спочатку це, що воно зараз видає в нас. Яку потужність? О, 218 вольт. І 2800 ватт, ого, 2000, все це йде зараз в опалення і нагрів води у мене, 2800 ватт. А поле на даху, майже 2400 ватт, щось трохи падає, бо мабуть якась там хмаринка, мабуть, зайшла. А, ні, опять починає рости. Бачите? 10, майже 11 ампер, 216 вольт, 2400 ватт. Тобто, більше 5 кВт у мене зараз видають оці поля в опалення і нагрів води. Ну і плюс колектор теж, я думаю, може не 5, ну, кВт 3, а може й більше видає, а може й всі 4. Ну, я не знаю, як це заміряти. Так, приблизно прикидаю. Так що висновок. Використовуйте обов'язково сонячну енергію. Це безкоштовна енергія. І вам її буде вистачати на всі свої потреби від приблизно початку березня і до початку листопада. Тобто вже з початку листопада вже там потрібно тепловий насос вмикати, от, і все таке, сонця вже не хвататиме. Але з початку березня аж до початку листопада ви ні в чому, ні в якій енергії не будете нуждатися.
Ні в тепловій, ні в електричній, їсти варить, я ж кажу, на все вам вистачить цієї енергії. Сонце рулить і треба використовувати цю енергію. Да, звісно, там взимку його не вистачає, немає сонячних днів. Ну то що з того? Це не значить, що її не треба, цю сонячну енергію використовувати. Весною дуже багато йде в людей і дров, і газу, і весною, і восени. О, і це все можна замістити просто сонцем, просто сонячною енергією. Це реально і фактично, як ви бачите, у мене так і відбувається. Тобто тепловий насос на повну потужність повністю працює в мене тільки листопад, грудень, січень і лютий. І все, осінь і весна, він мені практично не потрібний. Це збільшує срок експлуатації компресора і теплового насоса. От, і взагалі це безкоштовна енергія за електричну. Тим більше, що ця ж сама електрична енергія, і газ, і всі ті енергії будуть дорожчати. Не буде цієї шара, вона колись скінчиться з цими найнижчими тарифами в Європі, там, чи, мабуть, в усьому світі на газ електроенергії. Колись воно скінчиться. Його вже там відкладають, це подорожання газу і електроенергії. Вже не один рік відкладають, відкладають, відкладають. Але колись це станеться, і щоб це не було для нас усіх як кувалдою по голові, то треба якесь уже зараз думати заміщення, а не думати, що чи воно там окупиться. Окупиться воно все. Як тільки воно подорожає, оце всі енергоресурси, відразу зрозумієте, що воно окупиться, навіть без якихось точних підрахунків. Так що вже починайте зараз щось робити. Утеплювати будинки, робити теплові насоси, якусь сонячну енергетику робити, встановлювати дорогопанелі, робіть колектори, там тепловий насос теж це недорого, вже дуже багато людей зробило. О, ну все, ви побачили це, я вам свою думку сказав, пишіть свої питання, що не зрозуміло, побажання, свої думки, дивіться мої відео, там в мене все, на каналі є в мене куча відео і по сонячній енергетиці, і по тепловому насосу, і все-все-все, як це все робилося, зробить, як це все є. Всім до побачення, до слідуючих відео.